Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 березня. Сьогодні у випуску. Міські депутати підтримали військових у Криму і пообіцяли оприлюднювати результати поіменного голосування. Послідовник екс-мера стане заступником нового губернатора. Головний міндохідівець області розповів про тіньові оборудки сумських посадовців. Третє пленарне засідання стало останнім на позачерговій сесії Сумської міськради. Депутати розглянули низку господарських питань, не оминули увагою кримське питання і проблеми непроходження коштів через Держказначейство. Позачергова сесія Сумської міськради розтягнулася на три пленарні засідання. На останньому депутати розглянули звіт про виконання бюджету, затвердили створення двох будинкових комітетів, проголосували за низку інших господарських питань. Однак спершу звернули свою увагу на південь України. Весь світ, вся Україна підтримує тих військових, які лишились вірні своєї присяги народу України і сьогодні в тяжких умовах здійснюють службу, виконуючи і захищаючи цілісність і незалежність України. Прошу прийняти таке рішення, звернення міської ради, підтримати цих військових, їх сім'ї, і висказати, що ми разом з ними, і пожелати їм мужність, стійкості і виконування присяги. Депутати звернення підтримали одноголосно і обмежилися не лише словами підтримки. Підшефна мерії військово-морська база в Севастополі отримала реальну допомогу. Сьогодні вночі доїхала наша машина від нашої громади міста Суми з тими продуктами і з тими речами, які збирали не тільки депутати Сумської міської ради, але вся громадськість міста Суми. Продовжується збір коштів на підтримку сьогодні як сімей, і так і заблокованої частини цих військовослужбовців. Окремим рішенням депутати підтримали запит Ярослава Куца про звернення до Держказначейства області. Через затримку проведення платежів склалася ситуація, коли при наявності коштів на рахунках міського бюджету та бюджетних установ казначейської служби не проводяться платежі з міського бюджету на утримання бюджетних установ, виконання сезонних робіт по благоустрою міста, будівельно-монтажних робіт по об'єктах будівництва, ремонт житлового фонду, капітальні видатки по закладах охорони здоров'я. Таким чином, просимо вас надати пояснення щодо причини проведення платежів, а також надати інформацію щодо термінів проведення вище зазначених платежів. Потім фракція «Батьківщина» ініціювала проєкт рішення щодо регламентних змін у роботі Ради на наступну сесію. Це буде проєктом рішення зміни до регламенту на наступну сесію, і в регламенті тепер буде записано публічне оприлюднення результатів поіменного голосування. Кожен громадянин має знати, як голосує депутат, за якого він голосував. Секретар міськради переконаний, оприлюднення результатів поіменного голосування – один із важливих кроків на шляху до прозорості та відкритості нової влади. Ми сьогодні будемо оприлюднювати результати засідань комісій, рішень комісій депутатських. Ми також хочемо, щоб оприлюднювати всі тендерні та безтендерні закупівлі. І ми також будемо проводити щомісячне або щоквартальне, ще ми не вирішили, звіти керівників комунальних підприємств щодо їх роботи. Наприкінці сесії своє невдоволення керівництвом висловили працівники електроавтотрансу. Посадовці пообіцяли розглянути це питання найближчим часом. Попереду ж у депутатів чергова березнева сесія, яка відбудеться наприкінці місяця. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Новостворена команда облдержадміністрації працює над поверненням довіри громади до чиновників. Про це заявив губернатор Сумщини Володимир Шульга. Він лише тиждень очолює область, а вже оголосив боротьбу із корупцією та сепаратизмом в регіоні. Не обійшлося і без кадрових змін. На зустріч із журналістами новопризначений губернатор Сумщини Володимир Шульга прийшов без запізнень і одразу взявся пояснювати свої першочергові кроки. Тема діалогу із медійниками – суспільно-політична ситуація в області. Можу запевнити, що всі люди, які віддавали злочинні накази, і ті, хто їх виконували, вони будуть притягнути до відповідної відповідальності. На сьогоднішній день немає в суспільстві спецзагону «Беркуту», він розформований. І по кожному працівнику, який перебував під час подій на Київському Майдані, проводиться додаткова перевірка. Додає, сепаратизм на Сумщині не пройде. Силами влади та громади вже вдалося уникнути проросійський мітинг у Шостці.
Хочу закликати всі політичні сили в області до спокою. І хочу заявити, що влада буде жорстко реагувати на антиукраїнські, на антиурядові і антинародні прояви, які можуть окремими елементами розпалюватися на Сумщині. Вже за місяць, говорить Володимир Шульга, повністю сформують оновлену команду облдержадміністрації, тож кадрові зміни неминущі. Нині зі своїх посад пішли голова обласного управління молоді та спорту Олександр Стрельченко та заступник губернатора Сергій Слизький. На місце останнього кандидат вже є. Я пропоную на цю посаду Андрія Крамченкова, людину, якій 30 років, кандидат фізико-математичних наук. І на ньому будуть великі сподівання щодо і майбутньої стратегії розвитку Сумщини, а особливо в плані перетворень. Щоправда, громадськість очікувала побачити пана Крамченкова кандидатом у мери. Саме цього молодого сумчанина називав своїм послідовником Геннадій Мінаєв. Хотілося б тільки запитати преємника чого, але це вже більше питання не до мене, а до Мінаєва. На жаль, Мінаєв – це вже історія. Пан Андрій – це сьогодення, і я вважаю майбутнє. І саме від таких, як вони, таких молодих хлопців, буде залежати, в якому суспільстві будуть жити сумчани. В свою чергу запропонований на посаду заступника губернатора Андрій Крамченков розкриває карти щодо своїх перших кроків у ролі чиновника. Ми будемо займатися тим, щоб розробити стратегію, стратегічний розвиток міста Суми, визначення пріоритетів промислового розвитку. Я думаю, що ми будемо залучати фахівців з університетів, перш за все. Ми будемо залучати, якщо буде на це змога і політична воля, будемо залучати іноземних фахівців до розробки цієї стратегії. Відкидати попередній досвід – це дуже нерозумно. Звичайно, ми на неї подивимось, ми її розглянемо, але будемо розробляти нову. Губернатор Сумщини запропонував і шляхи боротьби із корупцією. Наголошує, громадськість повинна мати доступ до інформації та здійснювати контроль за використанням бюджетних коштів. Розпочнуть із щомісячного оприлюднення на офіційних веб-сайтах звіту комунальних установ щодо здійснених ними закупівель, в тому числі тих, які не потребують тендеру. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Очільник обласного управління Міндоходів розповів журналістам про документи, знайдені в Червоному селі активістами самооборони. Чорна бухгалтерія, переконаний Олександр Семченко, стане доказовою базою проти посадовців, що розкрадали державні кошти. От тих документів, тільки що потрапили, зокрема, до співробітників підрозділів фінансових розслідувань Головного управління Міндоходів, то вони стосуються кількох тем. Перша – це тема дійсно нецільове використання бюджетних коштів. Я про це кажу ще починаючи з літа минулого року, коли було порушено перше кримінальне провадження по дорогах, коли нецільово використовувалися кошти, виділені на дороги. Коли кошти, виділені на дороги, йшли на так звані конвертаційні центри, ну і потім розтворялися. Крім того, тоді ж було порушено кримінальне провадження по театру, театру Щепліна теж там, ну, як вже називав, що це цукровий будиночок, тому що там за документами побудовано з цукру. Крім того, по парку Кожедуба там офіціанти, які клали асфальт, тобто ми порушили ці кримінальні провадження, вели певні розслідування, були певні обшуки, вилучення документів, але те, що ми побачили, то і те, що нам передали активісти матеріали, то це зміцнює доказову базу по тим кримінальним справам, які ми розслідуємо. На вулиці Героїв Сталінграду сталася аварія. Внаслідок зіткнення таксі та газелі постраждала молода жінка. За попередніми даними, газель різко повернула з першого ряду у напрямку пляжного провулку, що навпроти обласної бібліотеки. Це стало несподіванкою для водія таксі, котрий їхав по другій смузі і врізався у бік вантажівки. Дівчина, що сиділа біля водія таксі, сильно вдарилася об лобове скло. Журналісти АТВ двічі телефонували на 103, але ніхто не відповів. Довелося викликати правоохоронців.
Втім, коли міліція прибула на місце ДТП, обидва автомобіля зникли. Перші міські лікарні запровадили сучасні методи діагностування жіночих патологій. Вже декілька місяців тут проводять безкровні операції. Швидко визначають причини жіночих проблем та буквально за добу повертають пацієнток до здорового життя. Наркоз – максимум 35-40 хвилин операції, плюс доба на післяопераційне відновлення. Так швидко гінекологи першої міської завдяки запровадженню нового методу гістеророзектоскопії діагностують у своїх пацієнток жіночі патології. Операция эта проводится женщинам, которые имеют различную патологию. В частности, это полипы эндометрия, маточные кровотечения неясного генеза, подслизистые узлы, различные нарушения менструального цикла, когда лечащий врач не может определиться с диагнозом. Сьогодні, говорять лікарі, половина жінок потребує таких процедур, особливо молодих, які планують материнство. В такий оперативний спосіб можна попередити складні хвороби. І головне, запевняють медики, все абсолютно безпечно та безкровно. Дополнительно ми нічого нігде не розрізаємо і виймаємо також поліпи, узли ми виймаємо через звісно отверстие, відсікаємо, коагулюємо, мінімальна кровопотеря і нічого не шиємо, не в'яжемо. Період після операційного відновлення – доба. У такий спосіб в центральній міській лікарні діагностовано до півсотні жінок. Проводять консультації і жителькам області. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.